Черновецький накинув оком на журналістів. Мер сьогодні розглядів красу двох столичних кореспондентів – газетярки Асі та телевізійника Віталія. Її запросив до кабінету на чай, його назвав котом. Перше дня – брифінг мера Черновецького. Теми – тарифи, лікарні, школи. Шановні колеги, розпочинаємо наш брифінг. Нагадаю, сьогодні головне питання брифінгу – це озеленення. 20 хвилин поспіль мер вихваляє улюблених бабусь, рідного кота Яшу та новоспечену посадовицю – доньку Христину. Слово надають журналістам. Перше запитання Черновецькому ставить кореспондентка Ася Христокина. Цікавиться новими комунальними податками та замість відповіді отримує – несподівану пропозицію. Комсомольська, правда? Журналісти нервують. Запитань багато, а мікрофон один. Останній – російський кореспондент Віталій Каченко. Запитує про зоопарк, а чує компліменти. Виявляється, Черновецький давно розглядів у телевізійникові вище згаданого кота Яшу. Доброго і дуже симпатичного. Кота Яшу. Я вам подарую фотографію. Класний парень. Мені подобається відповідати на ваші питання, да? Забавний. По поводу, ви говорите чого? Зоопарк. За годину брифінг завершується. Кореспондент Кася не втрачає нагоди. Одразу прямує до кабінету мера. Наверно, да, я довольна, тому що це внимання, то чоловік замічає, що ти працюєш. Слишком багато було внимання ко мені сьогодні. Тобто прес-конференція була не цьому посвячена. Минає година, а журналістка досі у мерії. Ася Володимирівна та Леонід Михайлович спілкуються сам на сам, без жодних посередників. Там, на 9-му поверсі, у кабінеті мера. Нарешті, задоволена спілкуванням із мером, Ася виходить. Переказує вікнам деякі деталі бесіди. У руках тримає подарунка – світлину легендарного Яші. Ну, різні, говорять, що я красива, талантлива. От, подарив фотографію кота Яшки. Тільки розмов про Яшу в київському корпунті першого російського каналу. Віталій Каченко готує сюжет до етеру. На екрані мер укотре називає кореспондента кумедним хижачком. Порівняння з твариною Каченка аж ніяк не засмучують. Радше навпаки. Лесно, конечно, что с котом уж сравнил, хотя это не мое любимое животное точно, да, что он некий такой космонавт, да, и он об этом везде говорит. То есть поэтому котом, наверное, не самое обидное быть. І газетярка Ася, і телевізійник Віталій не те, що мають право. Мусять позиватися на мера до суду. Певна борчиня за права громадян Лайма Гейдар. Черновецький винний і його треба покарати, каже лідерка феміністського руху. На Заході за такі висловлювання урядника взагалі можуть ув'язнити. Тому що це не лізе ні в які ворота. Це нарушає ці етичні норми, правила. Либо це розстройство лічності, либо це... Ну, як би це м'якше сказати, верхній професіоналізм. Володимир Завадюк, Мар'яна Бухан, Сергій Гришин та Костянтин Кнутов. Програма «Вікна» СТБ.